Мої вітання глядачам каналу НТК. Я хочу, щоб сьогоднішній день приніс вам всім успіх, радість, натхнення, а ще багато-багато грошей. Як це зробити? Дуже просто. Ви вже знаєте, що на нашому каналі рівно 4 місяці тому стартував сезон сюрпризів, несподіванок та розіграшів. І тепер ви маєте нагоду отримувати подарунки та гроші. А підготувала для вас таку несподіванку газета «Коломийська правда». Саме тому наша програма і називається «Правдивий розіграш». Це ваш шанс стати багатшим лише за одну мить. Не втрачайте його. Грайте і вигравайте. Ми зробимо ваше життя ще приємнішим. Ми – це газета «Коломийська правда» та телеканал НТК. Отож, 16-й за ліком розіграш стартує! «2012» – це не тільки «Євро-2012», а це ще рік сподівань та надій. Тому в цей рік хочеться, щоб ви мали нагоду хоча б ось на стілечки стати багатшими. Саме цього, для цього існує наша програма. І хоча всім добре відомо, як люди ставляться до проведення таких процедур, ми гарантуємо, у нас все чесно. Запорукою цього є те, що ніхто з організаторів проекту не знає комбінацію цифр, які сьогодні будуть відкриті для учасників розіграшу. Але спочатку хочу вас познайомити з правилами правдивого розіграшу. У мене в руках свіжа газета «Коломийська правда». Саме в ній надрукований купон, з яким ви маєте нагоду стати хоча б трішки багатшим. Вам потрібно лише заповнити його, записавши 5 останніх цифр. Головний редактор газети Віктор Фітьо щосереди приносить мені в студію кілька телефонних карток. Ми виберемо одну з них, зітремо захисний штрих-код і оголосимо останні 5 цифр. Хто вгадає 2 останні цифри, той отримає картку поповнення від газети «Коломийська правда». 3 цифри – 500 гривень, 4 цифри – 1000 гривень. І нарешті, хто вгадає комбінацію з 5 останніх цифр штрих-коду, стане володарем джекпоту! На сьогоднішній день він складає 12,5 тисяч гривень. Ну а ще ви можете відправити смс-повідомлення за номером телефону, який зараз бачите на своїх телеекранах. І також спробувати виграти наші призи. Вам навіть не треба нікуди ходити. Лише запишіть комбінацію з 5 останніх цифр та відсилайте до нас. А далі фортуна може бути прихильною і до вас. Так що грайте з нами і вигравайте. І це не жарт. Адже на вас чекає ще ряд миттєвих призів. Ви маєте можливість отримати знижку на товар відомого світового бренду. Переможці отримують призи від фірми Тіанде за адресою Грушевського 43-1. Тіанде – це комбінація стародавніх рецептів з новітніми технологіями. Магазин «Пан» пропонує вам отримати чудову сорочку для вас. А якщо ви жінка, то для вашого чоловіка чи коханого. Магазин «Пан» – одяг для справжніх чоловіків. Торговий комплекс «Водолій» – другий поверх. А ще перукарські послуги від перукарні «Красуня», що на вулиці Бандери, 19. «Красуня». Станьте такою з нами. А ще отримуйте знижку на придбання медикаментів в аптеці «Ромашка». Будьте здоровими з «Ромашкою». Це все правдивий розіграш. І бачите, ми робимо все для того, щоб ми мали якомога більше призів. І не упустіть свій шанс. А за мить у студії з'явиться Віктор Фітьо з черговими картками поповнення. Ми з вами дізнаємось комбінацію 5 останніх цифр штрих-коду, яка може принести вам 12,5 тисяч гривень. Зачекайте і не перемикайте телевізора. Привіт, Вікторе! Привіт! Дуже приємно тебе бачити, ти з дня на день приходиш кожного тижня до нас, приносиш приємні новини, приємні розіграші, приємні і величезну кількість грошей. 12,5 тисяч гривень. Якщо піде так і надалі, джекпот виросте до 14 тисяч, що сьогодні ніхто не виграє. Звідки береш ці гроші? Де ж то мені з тумбочки? З тумбочки, так. Знову таке ж питання. Мені завжди цікаво. Взяти отак, витягнути 14 тисяч гривень. Це ж зарплата колективу практично твоєго. Ну, десь так. Ну, не шкода? Ну, та, в принципі, не шкода. Навпаки, радісно, коли хтось виграє. І особливо, скоро вже весна, так, скоро, я думаю, що з першими, скажімо так, променями весняного сонця обов'язково хтось джекпот мав би виграти, так я думаю. Ну і більше, Віктор, що сьогодні такий день, який буває раз у 4 роки. Між іншим, так. Може хтось сьогодні навіть виграє, так, хто його знає. А ну, приємно буде комусь. Ну давай на чувачі розіграємо з тобою. Хтось виграє сьогодні чи ні? Ну давай. Ну я кажу, що виграє. Раз, два, три.
А, виграє! Двоє ножиць. Все, розіграли, значить сьогодні хтось має виграти. Підготував питання? Цікаві? Так, питання з дня на день складніші і складніші. Я знаю, скажи, будь ласка, от тираж, росте, а газети немає. Що робити? Передплачувати. Ну, я зрозумів. Скажи, будь ласка, де можна прийти передплатити? Який індекс? Ну, хоча б щось так. Може, бо індекс не треба, бо це багато цифр. Хто дійсно хоче передплатити, то на будь-якому поштовому відділенні обов'язково скажуть, поможуть і, ну, скажуть. А можна прийти до вас в газету, сказати, от, наприклад, старенькі люди приходять, кажуть, я вам хочу, передплатіть мені. Ну, так, ми теж можемо це зробити, так. Допомогти можете, так? Так, можемо. Ну, давай, що там з карточками у нас? Карточки, як завжди, теж є. Ага, є. Давай так, не відходимо від принципу, так? Так. У нас витягував останні рази хто? Оператор. Оператор зараз вибере карточки, я сподіваюся, що він має щасливу руку. Є картка. Ось картка, яку обрав наш оператор. А оцю я тобі віддаю. Так, як завжди, в кишені ставлю. Так, Віктор, не страшно? Так. 12,5 тисяч! Гроші не маленькі. Кажуть, гроші не пахнуть, пахнуть. Копійкою, якою затирає Віктор. Ох, дивіться, як він тре. Дивіться, я це бачу. Тре. Знаєте, 0,1, 0,2, 0,3, отакі от були комбінації. Ну, а зараз щось Віктор нам приготує свіженьке. Дві останні цифри, нагадаю, це картка поповнення від газети «Коломийська правда». Вікторе, ти готовий? Одну секундочку, каже Віктор, і готовий нам показати дві останніх цифри. Ту комбінацію ти тільки що назвав. Ой-ой-ой, щось є? Панове, 0-2. Ось ми так зараз фокусуємося. 0-2, дуже добре видно, 0-2. Є. Карта поповнення – це 0-2. Вікторе, давай дізнаємося 1000 гривень. 1000 гривень – це вже серйозні гроші. Це вже майже 1000 гривень. Можна подумати, куди піти з коханою, куди відвезти дитину, купити щось до хати. Є знову якась закономірність? Зараз ці цифри для сучасних дітей не дуже добрі, а для наших батьків і для нас були, в принципі, хорошими. Правильно, 5 і 4. 5-4-0-2. Ось такі цифри. Дуже гарно видно. 5-4-0-2. Що ж, це 1000 гривень. Вікторе, давай, 12,5 тисяч гривень. Так, знаєш, гравель. Ну, що ж зараз буде, 12,5 тисяч гривень. 12,5 тисяч гривень. 12,5 тисяч гривень. Давай не будемо казати цю цифру і на Гаваї. Я за. Жінку береш? Я подумаю. Давай. 5-5-4-0-2. 5-5-4-0-2. Ось як добре видно. 55-402. 12,5 тисяч гривень. І на задньому плані очі Віктора Фетя. Такі заздрісні. Такі, ой, чуть не плаче. Зараз думаю, все. Віддам зараз гроші. Лишуся. Знаєш, як ця бабуся? Біля розбитого корита. Не шкода. Та ні. Не шкода. Отож, 5-5-402. Що можете ви сказати? Можете тільки подякувати за те, що ти робиш велику приємність разом з своїм засновником для глядачів телеканалу НДК, для коломиян, для багатьох людей. І знаєш що? Хочеться, щоб от люди телефонують і просять, не закінчуйте, грайте, довго грайте, працюйте, робіть нам приємне. Ми хочемо вигравати навіть нічого. Вважаєш, це добре вигравати нічого? Ну, добре, але краще, якби було щось. Сьогодні ми подбали, сьогодні у нас є 5 чи 6 призів, окрім великого грошового призу. Тобто тут сьогодні у 10 буквально нічого буде десь в 2-3 коробочках, ти розумієш? Це добре? Це добре. А чи добре? Це ми з вами дізнаємося буквально за мить. Грайте з нами і перемагайте. І це є правдивий розіграш. Ну що ж, цікаву заставочку мені сьогодні вставили наші техніки. Нічого, шарф – це теж хороша справа, але ми з вами граємо і бачимо, оу,
Знову 4 переможці. Знову 4 переможці. Господи, чи є ж тут сьогодні 12,5 тисяч гривень? 4. Особи виграли сьогодні карточки поповнення. Тодорів, Лукінюк, Фурман та Дячук. Приходьте у газету «Коломойська правда». Грайте і перемагайте. І пам'ятайте, що все це зроблено для вас. А наш джекпот виріс. І на сьогоднішній день складає рекордні 14 тисяч гривень. Ось так легко за газетою «Коломойська правда» та телеканалом НТК можна стати багатієм і поїхати відпочивати на пальму де Майорку. Ну, я хочу вас повідомити, що розіграші від «Коломойської правди» не закінчуються. Вже цього року на вас чекає ще один сюрприз. Перед 8 березня відбудеться неповторний розіграш для тих, хто підписався на газету. На вас чекатиме багато-багато призів. Яких? Дізнайтеся, купивши, придбавши газету або підписавшись на неї. Ну що ж, розпочинаємо наш телефонний розіграш. 38-000. Телефонуйте, якщо ви є, якщо ні, побачимося за мить. Ну що ж, ми з вами далі в прямому ефірі, телеканал НТК. Ми раді чути ваші голоси 38-000. А також я хочу нагадати, що можна відправити смс-повідомлення. І також залюбки вигравати призи від газети «Коломойська правда» та від телеканалу НТК. А ось тут, ось у цій сьогоднішній піраміді у нас є від фірми Тіанде призи, від магазину «Фан» призи, від аптеки «Ромашка» призи, від рукарні «Красуня» призи і величезний призовий приз грошовий від «Коломийської правди». Ну що ж, як кажуть, у нас з Богом. Добрий вечір. Доброго вечора. Як вас звати? Василь. Ще раз. Василь. Василь. Василько, ви звідки? Сп'ядик. Василько, Сп'ядик. Василю сьогодні проїжджав через Сп'ядик і бачив снігу багато. Та, я б не сказав. Зараз стану. А ви вже, напевно, відкидали? Відкидали дома? Звісно. А, ви так, як всі у нас в Коломиї, на дорогу викидаєте чи десь в другий бік? Ні, в другий бік. У другий бік. А, Василю, ви з нами вже грали? Ні, перший раз. Перший раз? О, ви азартна людина? Ну так, трошки. Добре, ви знаєте наші правила. Газета «Коломойська правда» біля вас? Так, біля мене. Є, маєте. От бачите, я маю біля себе. От якщо ви маєте, ви маєте гарантовано приз. Питання підготував Віктор Фіцьо. Ви знаєте, як йому не хочеться віддавати зараз великі гроші. Він і так уже іпотеку, знаєш, не може погасити, а все бере кредити. Та ні, я брешу, в нього цих грошей кури не можуть видовбати. Отож, запитання. Давайте, яке хочете по порядку запитання? Алло, Василю. Яке найлегше. Яке найлегше? А яку цифру, яку ви цифру полюбляєте? 7. 7. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Коли відбудеться обласна конференція Товариства трудових мігрантів та членів їх сімей «Лелеки», сторінка 4. 5 секунд у вас. Четвертя, зараз, секунду. «Лелеки, лелеки, летять, летять далеко». Знаєте, така пісня є? Коли відбудеться? Коли відбудеться? У березні, в Івано-Франківську. А точніше, у березні коли? На початку березня. О, вітаю, правильно, 50 гривень. Ви знаєте, є ще одна дуже важлива дата. На початку березня 10-річчя святкуватиме телеканал НТК. Приємно чути? Приємно. Ну що ж, ви маєте нагоду один з перших привітати телеканал НТК з 10-літтям. Вітаю, бажаю вам віддадок. Так. Ну і грошей. Процвітання вам, більше таких азартних ігор вам. Дякую. 50 гривень уже маєте. А тепер маємо ще скриньки і ваш вибір. 3. Дивіться, тут є практично десь 6 або 7 призів. І є тільки 3 порожні скриньки. Цього разу це так, знаєте, перед фінальним розіграшем ми хотіли зробити вам багато приємностей. 3. Третя скринька, так? Знімаю так. Третю.
Третя скринька. 50 ваших гривень проти моєї третьої скриньки. Ні, скринька бере. 60. Скринька. 70. Скринька. Дивіться, третя скринька, 70. Ну, багато, ви ж знаєте, багато людей зараз нічого. Ні, ми таки попробуємо. Все-таки скриньку? Все буде, то буде. Так. А 80? Ні. 90? Ні. 100 гривень і ще 10 зверху. Ні, ні. 120? Ні. 130? Ні. Дивіться. 130 гривень. Що тут? Сам Бог знає. 130. Ну, я ще трошки знаю. Ні. 140. Третю беремо. 150. Ні. А хтось є біля вас? Вам хтось радить? Ви як? Є. Знайомі. Хто є? Сусід. Сусід? І сусід. О, сусід, сусід порадить, повірте мені. Сусід сусіду завжди допомагає жити. Чи у вас не такий сусід? Ні, я такий беру шкатулку. У вас добрий сусід, так? Так. 170. Ви з сусідом зараз збираєтеся, йдете в гарне кафе. Я знаю, що в П'ятиках є кілька гарних кафе. 170 так гарно відпочиваєте? Ні, ні. 180. Не хватить. Добре, 180, ні. Тут щось є. Хвилиночку читаю. У вас є дружина? Ні, немає. Дівчина? Є. Ви отримуєте знижку на товар Тіанде, фірми Тіанде. Ви можете прийти на вулицю Грушевського 43-1 і отримати цю знижку. Дякую. Добре, приходьте, грайте з нами. Дякую, що були. Продовжуємо грати з нами. 38-000 обов'язково. Телефонуйте до нас обов'язково. Вигравайте призи. Це остання перед таким гарним 8-березневим розіграшем гра. Там буде дуже багато призів, там буде дуже багато можливостей виграти. Ну і тут сьогодні ми так не поскупилися. Призів дуже багато. І можливо для тієї людини, яка до нас щойно дотелефонувала. Добрий вечір. Добрий вечір. Як вас звати? Василь. Слухайте, знаєте, 8 березня наближається, одні чоловіки тут телефоновуються. Василю, ви так. Звідки телефонуєте? Коломия. Дивіться, П'ятики, Коломия, Василі, от... Василі всіх країн, єднайтеся. Ну так. Так, Василю, газета «Коломийська правда» біля вас? Біля мене. Біля вас, читаю запитання. Шеф-редактором якої газети є Михайло Петруняк. Сторінка 4. Дуже швиденько, тому що дуже легкі питання. Я не почув питання. Шеф-редактором якої газети є Михайло Петруняк? Вільний голос. Оу! Валентина Близнюк, вітаю, тебе звільнили. Дякую, до побачення. На жаль, ні, на жаль, ви не вдали. Я не знаю, як там Валентиною будемо працювати, але Валентина Близнюк уже не редактор. Продовжуємо, 38-000, граєте і перемагайте. І, будь ласка, телефонуйте до нас, якщо ви бачите зараз на екранах своїх телефон, і ви виграєте від нас призи. Добрий вечір. Добрий вечір. Як вас звати? Марта. Мартуся, ви вже, я знаю, багато нічого вигравали. Так. Сьогодні є шанс виграти хоч щось. Так. А що краще, три нічого чи одне хоч щось? Не знаю. Ну що ж, газета біля вас? Так. Я не буду гратися багато, Марта був вже досвідчений гравець. Шеф-редактором якої газети є Михайло Петруняк? Європейський українець. Вау, європейський українець. Майже несумісні поняття, але дуже гарна, я думаю, газета. Так. 50 гривень ваших і ось наші скриньки. Давайте восьму. Восьма скринька. Так, восьма скринька. Восьма скринька. А я можу заглянути? Ну, звичайно. 50 гривень ваших проти моєї скриньки. Скринька. 60. Скринька. 70. Скринька. 80. Скринька. Я вас прошу 90. Скринька. 100. Скринька. 110. Скринька. 120. Скринька. 130. Скринька. Я стою на коліна. 140! Скринька! 150! Я вас прошу! Скринька! 160! Прошу! Скринька! Я просив... Гроші! Ні, стоп! Скриньку ви сказали! А ви це не сказали?
Ну ви сказали скринька. Так, а тепер гроші. Ні, подождіть, ну як це? Скринька, а тепер гроші. Все-таки ви сказали скринька. Гроші. Гроші? Так. Що, сперше нічого стає вашими грошима? Дякую. Я все-таки молодець? Так, дякую. Ну бачите, Марта! Марта, я ж такий! Я ж такий, правда? Дякую, Марта. 160 гривень ваших в газеті «Коломийська правда». 0-34-33-38-00 газета «Коломийська правда» робить все можливе для того, щоб ви вигравали призи. Віктор Фітьо приготував питання, можливо, такі складні, а можливо, і цікаві. У нас є 8 скриньок, граємо і перемагаємо. Добрий вечір. Доброго вечора. Як вас звати? Ярослава. Ярослава, ви перший раз до нас зателефонувалися? Ні, того разу я мала тапочки їсти. А ви тапочки хотіли скуштувати? Дуже приємно. Ярослава, газета біля вас? Біля мене. Ну, якщо тапочок є двоє, то я вам друге питання. На скільки відсотків зросла кількість надходжень до міського бюджету у 2011 році в порівнянні з 2010? Сторінка 2. Відсотки. Відсотки. Чекайте, в порівні з минулим роком надходження збільшились на 14,2% або на 1,64 мільйона гривень. Браво! Молодець я, ні? Не то слово. Що ж, 50 гривень ваших уже є. Розіграш скриньки. Вірте, я навіть не знаю. А чого дві щітки? Як дві щітки? То одна дев'ятка, котре дві щітки? Я зараз одну переверну, буде дев'ятка. Давайте я оцю велику переверну, буде дев'ятка. Я вам кажу. Я вам кажу, що я вам говорю, правда? А двійка там є, не бачу. Двійка? Двійка є. Давайте попробуємо всі. О, так і вчилися ми в школі, правда? Ну, як не 6, то 7, то 2 тепер. Ваших 50 гривень проти моєї двійки. 50, що розходимося? По 50 і йдемо до школи. Ні, давайте скриньку. 60? Ні, представте собі. Даєте мені 60 гривень, так? Так. Відкриваєте скриньку, а там бах і джекпот. А відкриваєте? А уявіть собі, даю вам я 80 гривень, відкриваю, а там нічого. А знаєте, нічого, то я переживу. А як ви відкриєте, яка ж там бах і джекпот, то мені очі повилазять. Добре, якщо тут джекпот, і я відкриваю, і ви зі мною ділитесь по половині, так? Ні, по половині ні. А, дуже гарно. Ну то як я можу поставити джекпот у двійку, якщо ви не хочете зі мною ділитися? Ви знаєте, скільки я навчився, скільки я до вас додзвонилася? Добре, 80. Ні, скринк. 90. Скринк. 100. Скринк. Ви знаєте, я за двійку більше, як 100 гривень дати не можу. Двійка, 100, тут щось є. Уже. Дивлюся. Уже легше, правда? Правильно. Ага. Боже, як приємно, Слава, що це ви. І це перукарські послуги від перукарні «Красуня». О, бачите, я таки красила, вийду звідти. Все. Красуня, ставайте красунею разом з красунею. Я дякую вам, що ви до нас телефонували, ви виграли перукарські послуги від «Красуні». Що ж, розіграші йдуть, люди набирають темпу. 18.52, у нас дуже мало часу залишається, буквально 18 хвилин. Грайте з нами, перемагайте 38-000, якщо ви не в Коломиї, 0-34-33. Добрий вечір. Добрий. Ви в Коломиї? Так. Добре, що ви в Коломиї. Як вас звати? Галя. Галя. Ох, яке гарне ім'я Галя. Несла Галя Петю. Є така пісня, знаєте? Так-так. Знали, так? Да? А біля вас хто зараз? Сім'я. Сім'я? Так. А чоловік не Петя? Ні. Боже, як добре, то я б уже не міг завтра в воді чисті вмитися. Питання, газета біля вас? Так. Ну що ж, давайте. Скільки коштів, що були призначені для ліквідації наслідків повені 2008 року, було присвоєно недобросовісними чиновниками Прикарпаття? Сторінка 2. Чітка сума є у мене зазначена. Понад 2,5 мільйони гривень. Вірно, правильно, молодець. Вам щось перепало з цієї суми? Прошу? Вам з цієї суми щось перепало? Ні, ми не потрапили. А хочете, щоб щось від нас перепало?
звичайно. Ну добре, тоді скриньки які? Скринька 5. Скринька 5, скринька 5. Скринька 5. Скринька 5. 50 гривень проти цієї скриньки ваших. Скринька. 60. Скринька. 70. Скринька. 80. Скринька. Гарний такий вірш. Скринька, скринька, скринька. Скринька, скринька, скринька. Скринька, скринька, скринька. І нічого в ній немає, правда? Ну, може якраз. 90 гривень. Скринька. 100. Скринька. П'ятірка, дам більше як 100. 110. Скринька. 120. Скринька. Славця, сонце моє. 120 гривень, такі гарні. Такі класні. А п'ята скринька каже нічого. Ой, Славцю, дякую. Дякую, що з нами грали. Бувайте здорова. 38-000, грайте з нами, вигравайте. Пам'ятайте, що це правдивий розіграш. Обов'язково хтось сьогодні переможе. Тут залишилось дуже мало скриньок. І мені здається, тільки в одній нічого. Можливо. А можливо, в двох. Не знаю, я не бачив, я не розкладаю. Це розкладають власники і люди, які організовували. Я тільки говорю з вами, спілкуюся і отак як з наступним нашим телеглядачем. Добрий вечір. Добрий вечір. Як вас звати? Петро. Петро, звідки ви? Нижній Вербіж. Нижній Вербіж, Боже, як приємно. Там не все багато буваєте. Марії Васильівні вітання. Добре, передам. Обов'язково передасте? Передам. Дивіться, я завтра прийду, запитаюся, чи передали. Петро, скажіть, хотіли б щось виграти? Так. Для себе чи, можливо, для... У вас дружина чи дівчина? Є дружина. Для дружини чи для себе? Для дружини. Дивіться, для дружини тут є парфуми, для себе тут є гарна сорочка, для сім'ї тут є гроші, а і для того, як потворитися з дружиною, тут є знижка від, на лікарство від аптеки «Ромашка». Добре. Можна відвар ромашки випити, знаєте, заспокоїтися. Можна. Можна, так? Газета біля вас? Так. Питання ставлю. Яку функцію в Коломийській міській раді було покладено на Івана Юрчишина у 1924-39 роках на сторінці 10? Так, так, так. Десята сторінка. Раз, два, три. Так, швиденько перевертаємо. У яких... Яку функцію в Коломийській міській раді було покладено на Івана Юрчишина у 1924-39 роках? Десята сторінка. Давайте подумаємо, ратуша. На ратуші що є? За годинником на визиті. Доглядав за годинником, браво, молодець. Усі точними приладами і механізмами. Молодець, виходите ви, скажіть мені, ви бачите наш годинник на ратуші, як гарно працює? Так, так. Так оце от... Іван Юрчишин, от він це зробив, щоб він так гарно працював до сьогоднішніх днів. Це гарно. А тепер подивимося, наскільки ви все зробите для того, щоб щось перемогти і отримати. Яку обираєте скриньку? Ну, каже, в мене дочка Христя, чого то у вас така скринька номер 10 велика? То брати 10-ту? Беремо 10-ту. 10-ту беремо. Чого ж то вона така велика? Ви думаєте, тут... 150 тисяч доларів? Ні, дай би гривню було. Така велика скринька. 50 гривень? Скринька. Така скринька, правда, вона коштує, вона вартує більше, як 50 гривень. Десь гривень 70. Скринька. 80. Скринька. Скажіть, будь ласка, що можна купити у нас за 10 доларів, 80 гривень? Можна продуктів. Дивіться, ви вже могли купити продуктів додому? Так. Ви хочете цю скриньку взяти, так? Ну, най буде, я всі беруть. 90. Скринька. Купити продуктів і пакет уже, щоб донести. Ну, добре. 100 гривень. Давайте гроші. Бачите? А от така велика, вона така важка, ви розумієте? Дивіться, беру от оцю. От оцю. No. І оцю. Ох, ох, бачите? Там ноль переважує. Та переважує, конкретно переважує. 100 гривень хочете всього на всього? Це не хочеться цієї скриньки? Ну, давайте скриньку. А, так, так. Скриньку чи гроші? Скриньку.
І 110 гривень вас не рятує, так? Ні, най буде 110. Гроші? Гроші. А скринька така класна. Ну так, якщо... Найбільша, подивіться, найбільша. І там найвеликіше буде нічого. А, хто сказав? А може там найвеликіше щось? Най буде то щось. То що, вряд скриньку? Так. Скриньку, ви скотіли скриньку, так. Велике щось стає великим нічого. О, дякую. Дякую. Дякую вам. Дякую. Азартний вигравець, дякую. Дякую, нагадаю, 38.00. Грайте з нами і перемагайте. Пам'ятайте, що це ваш шанс стати багатшим, ну хоча б от на стілочки. Загалом ви можете це зробити в будь-якої хвилини. А ще можете не виходити з дому, ви можете просто відіслати смс-повідомлення. За номером телефону, який ви зараз бачите на своїх екранах. І ви, сидячи вдома, п'ючи каву з дружиною в ліжечку, дивлячись правдивий розіграш, як я тут з вами працюю, руками махаю, отримати можете величезний виграш, а це сьогоднішній день 14 тисяч гривень. Добрий вечір. Добрий вечір. Ви вдома? Дома. Чи в гостях? Ні, вдома. Сама? Ні, чоловіком, з дітьми. Як вас звати? Ярослава. Ярослава? То ваша теска дзвонила, чи то ви вже телефонували? Напевно, теска. Теска, напевно. Ярослава, ви з газеткою, звичайно, проводите вечір? Так, так. Знаєте, дехто проводить вечір в компанії подруг, друзів, а нормальні люди, серйозні люди проводять з газетою «Коломийська правда», адже це тижневик серйозних людей. Так, так що, ви знаєте це, так? Ну що ж, давайте, так, давайте, так. Давайте, давайте, давайте. Питання, ви хочете отримати приз? Ну а як? У якому із міст України суд дозволив заборонити продаж алкоголю вночі? Сторінка 3. Дуже швиденько, давайте відповідь. В яких містах? У якому з міст України суд дозволив заборонити продаж алкоголю вночі? У Львові. Дякую. Дякую, Ярославцю. Ні, не у Львові. Продовжуємо. 38.00. Телефонуйте до нас. Грайте з нами, грайте. Славця нам, на жаль, не виграла. Якщо б наша технічна служба не грала у хрестики-нолики, ми б, напевно, знали, що вони будуть дивитися, що ми робимо у прямому ефірі. Продовжуємо спілкуватися, 38.00, грайте, перемагайте. І пам'ятайте, що ми робимо все для того, щоб ви стали набагато багатшими і цікавішими. Добрий вечір. Добрий вечір. Як вас звати? Людмила. Людочко, скажіть мені, будь ласка, ви... Що зараз поробляєте? Дивлюсь вашу передачу. Дуже приємно, дуже приємно. Людочко, ви в Коломиї дивитесь нашу програму? Ні. А де? Де? В Синяві. В Синяві. Ви вже телефонували до нас? Ні, перший раз. Не телефонували. Отож, який термін подається до податкової інспекції? Який термін подається до податкової інспекції податкова декларація про плату за землю за нововідведені земельні ділянки? Вибачте, це не я писав, це Фітьо. Сторінка номер 4. Ще раз потрібно... У який термін подається до податкової інспекції податкова декларація про плату за землю за нововідведені земельні ділянки? Відповідно до статті 286 податкового кодексу. Протягом 20 календарних днів місяця. Звідки такі пізнання? Звідки такі пізнання? Ви працюєте у податковій? Ні. А де працюєте, якщо не секрет? В школі. В школі. Що ж, добре, дякую. Я думаю, ви допоможете школі приватизувати, як то кажуть, акти на приватизацію землі навколо школи зробити. Ось у нас зовсім небагато залишилося скриньок. Один. Скринька 1. Так. Скринька 1. 50 ваших гривень проти скриньки 1. 1, а ой, у мене 6. Ай, у мене 6. Один біля мене. 50 ваших гривень проти скриньки 1. Скринька. 60. Скринька. 70. Скринька. 80. Скринька. 90. Ні, скринька. 100. Скринька. 100, нічого. Дякую, що грали, дуже мало часу. Бувайте здорові, всього найкращого.
Продовжуємо грати. Я хочу, у нас залишилося зовсім мало скриньок. Зовсім. Я хочу, щоб сьогодні хтось що-небудь ще виграв. 38.00, грайте, виграйте з нами. Пам'ятайте, що Коломийська правда, телеканал НТК, роблять все для того, щоб ви стали щасливими. Хоча би трішечки багатшими і хоча би трішечки отримали більше задоволення від життя. Добрий вечір. Алло, добрий вечір. Добрий, як вас звати? Вікторія. Вікторія, а ви звідки? Коломий. Дуже приємно, Вікторія, перемога. Ви вже телефонували, ви вже хотіли щось виграти. Що хочете виграти зараз? Приз. Приз. Приз, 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 приз. Кого із тепер відомих коломиян, що родом із Вінниччини, наше місто зустрічало мокрим снігом? Сторінка 9. Дуже швиденько, це ім'я я сьогодні Валентина вже... Валентина Близнюк. Валентина Близнюк, і ви вернули Валентину на роботу сьогодні. Дякую, молодець. 50 гривень ваших і 4 скриньки. Шоста. 6, 50 гривень. Скринька. 60. Скринь. 70. Скринь. От бачите, там бачите, відправляйте смс текстом. Може ви смс текстом відправите, а я вам скриньку не буду відкривати. Ні, скринька. 80. Скринька. 90. Скринька. 100. Скриньку, да. 110. Скринька. 120. Скринька. 130. Скриньку, давай. Знаєте, так, косив ясь конюшину, я так вже з вами. 130 ви відмовляєте, скринька, скринька ваша. Читаємо, що ви сьогодні виграли. О, цікаво, цікаво. Сидите? Так. Ви виграли знижку на медикаменти в аптеці «Антошка». Так що дякую. Вам уже нічого не страшне. Дякую. Дякую. Дякую вам, що телефонували. Дякую. Продовжуємо грати. Граємо далі. Граємо далі. Три скриньки. 38.00. Закінчується зима. Закінчуються призи. Тут ще є гроші. Тут ще є щось цікаво. Тут ще є можливість щось з вами сьогодні виграти. Добрий вечір. Добрий вечір. Як вас звати? Роман. Романе, що хочете виграти? Та, гроші, звичайно. Романе, ви знаєте, яка пісня? Ой, Романе, Романочку, нерозумний сину. Поступіть сьогодні розумно і виграйте, добре? Добре, обов'язково буду слухати. Є така надія. 7, 4, 9. Але спочатку питання. Так просто, так просто не буває. Бонус без питання. Який аргумент на користь заборони продавати алкоголь вночі привів Ігор Слюдар, виступаючи на сесії міської ради? Третя сторінка. За його словами, численні тарги коломиян, які вимагають навести лад у цьому питанню. Конкретний випадок. Обмеження щодо продажу на численні скарги коломиян. Випадок? Ну і також одним з випадків став, як кажуть, зґвалтування 15-річної дівчини в одному з нічних клубів міста. Ну, браво, що ви гарно відповіли, і дуже неприємна все-таки історія. Так, дякую, дякую, що так. Правильно дали відповідь. Отож у нас залишилося 7, 4, 9. Ну, вже сказав 9, нехай буде 9. Нехай буде 9. 9 і 50 гривень за 9. Ні, скринька. 60. Скринька. 70. Скринька. 80. Скринька. Дивіться, я завжди так поверну, ви зрозумієте, дивіться, оп. Бачите, дивіться, повертаю до вас і нічого не видно, правда? Майже порожня, але все рівно скринька. 100 гривень. Скринька. 100 гривень скринька. Так. Нуль. Дякую. Дякую, дякую, що грали з нами. Дві скриньки залишаються. Я сподіваюся, що ми зараз отримаємо переможця. Тут є гроші і тут є, і тут є приз. Що ж, де ж, що ж, якось, колись, кудись, комусь. Давайте, давайте, якщо ви з нами. 38.00. Добрий вечір. Як вас звати? Аня. Анечко, скажіть, будь ласка, мені, ви хочете виграти? Так. Що хочете виграти? Напевно, що джекпот. Великий джекпот? Так. Ну, давайте. Як, газета біля вас? Так. Ха-ха-ха. Начальник одного з відділів міської ради колись працював директором будинку культури у подільському селі Медвежевушко. Хто цей самий Медвежевушець?
Сторінка номер 9. Сторінка номер 9. Чоловік, який від сьогоднішнього дня буде отримувати просто кличку «Медвеже вушко», я так розумію. Я читала десь. Я також читав десь. Я навіть знаю, я не читав, я знаю. Його звати Микола Миколайович. Мій великий колега, друг. Микола Реп'ях. Реп'ях, Микола Миколайович, велике вітання. Микола Миколайович, велике тобі вітання, уклін. Багато працюєш, багато гарно добрих робиш справ. Так. Ну? Номер 7. Номер 7. Номер 7. Номер 7. 50 ваших гривень. Скренька. 60. Скренька. 70. Скренька. 80. Скренька. 90. Скренька. 100. Скренька. 110. Скренька. 120, 130, 140. Скренька. 150. Скренька. 150 скренька. Відкриваю. Знижка на товар Тіанде. Я вітаю вас, ви жінка, і вам дуже буде це до вподоби. Ну, а себе вітаю з тим, що ми практично закінчили. І поспілкуємося з вами буквально за одну хвилину. Як я не старався, як я не просив, як я не ставав на коліна, ви мене не слухаєте, ви завжди хочете взяти щось, що можете взяти. Взяли всі скриньки, все розіграли, все, що можна було. У мене на столі не залишилось нічого, крім однієї скриньки, скриньки номер 4. На ваш розсуд, я думаю, що я візьму собі цю скриньку. А можливо ні, а можливо візьму, а можливо віддам оператору, а можливо тут гроші. Гроші, ще й великі гроші. Тут великі гроші. Четверта скринька встояла вже. Вкотре? Вкотре у нас встоює скринька. Шановні мої, дорогі мої, я хочу, щоб ви зрозуміли, що ось так просто можна вернути призи. І нагадую, що наступного тижня у середу ми з вами розіграємо також 500, 1000 та 14 тисяч гривень. Ну а зараз я хочу сказати, пам'ятайте про те, що наші правила гри незмінні. І ми з вами завжди будемо зустрічатися, не дивлячись на погоду, яка є на дворі. А ще одне залишається незмінним. Щоб там не було, фірма Тіанде. Аптека Ромашка, магазин Пан, перукарня Красуня буде завжди з вами, і я буду з вами. І мені для вас, якщо ви знаєте, пам'ятаєте, ніяких грошей не шкода.